Доброго вечора. Сьогодні вівторок, дійсно, 20 вересня 22-го року, 20-та година. І це означає, що ви слухаєте Радіо Київ і програму «Місяць Чернобуль. Сьогоднішній гість мій. Ну, я спробую пояснити, ким він є для мене. Ми познайомились у 80-х роках минулого сторіччя. Були часи, коли ми однією компанією. А ну, в неї входили актори, продюсери, шоу-бізнесу, можна тепер сказати, поети, кінематографісти, музиканти, телевізійники, така собі творча компанія киян, Ми тоді бачились практично кожного дня. На мій погляд, наша дружня спільнота була такою могутньою кубкою і мала серйозний вплив на загальну культуру, на загальну міську київську культуру. Для мене мій сьогоднішній гість завжди відрізнявся англійською. І тим, що в нього в бібліотеці більшість літератури була англійською. В часи, коли всі слухали там, ну, Майкла Джексона, Мадонну, Де Джорджа Майкла, він слухав Девіда Боуі, Адама і Мурах, Sisters of Mercy, Sans. Ну, в нього там Dead Kind, Psychic TV, Нік Кейви, Поп і все от, весь цей андерграунд, це було його контркультурщик. Він завжди виглядав як рок-зірка. Виглядав, я кажу, але насправді він і виглядає як рок-зірка. Довге волосся. Сьогодні сір'я у вусі шкіряна куртка. І, і якщо я чую часто про себе, що дехто вперше побачив косуху на мені, то я можу сказати, в свою чергу, що серед. Е, так наживо я побачив перше косуху на Олексія. Бушлат теж на ньому е, котілок, ну, там, по, у мене поркіпає, а от, в вуха я вдяг раніше за Льошу. Мій сьогоднішній гість у свій час був менеджером культової київської групи менеджером я, ну да. Коли я потрапив на телебачення, то робив вісім програм на тиждень і про всі можливі стилі, формати, музики, періодично я просив. Мого сьогоднішнього гостя разом з е, ще одним з нашої компанії Сергієм Лисенка писати сценарії для моєї телевізійної програми Джемікс Інді». Е, трохи згодом Олексій став автором і ведучим власної музичної програми Пост на телеканалі ТЕД. Ерудіт інтелектуал. Він був залишається найцікавішим фахівцем у музиці і, і не тільки. Коротше, найцікавішим з. Найконтроверсійнішим, якщо можна так сказати, телеведучим в Україні для мене. І ось в якийсь момент я почув від нього все. Мене більше не цікавить музичне телебачення, комікси, хіп-хоп, геополітика. Ось що цікавить мене зараз. Ну, це було тоді. А давайте по порядку. Мій сьогоднішній гість Олексій Кавжун. Добрий вечір, Льоша. Привіт. А, не може бути, щоб ти не писав ніколи віршів, якісь оповідань. Писав. Ти знаєш, ні. Маю багато гріхів, але віршами не займався. Колись писав, я собі такий челендж зробив. Я прочитав, що велична абсолютно постать в світі коміксів і сучасного культизму Алан Мур за місяць придумав шість нових серій коміксів. Тобто, абсолютно. Різні світи, різних героїв і все таке інше. І я за уікенд придумав а, чотири таких, а, ну, нібито сценарних заявки, з яких можна робити або серіал, або комікс, а, і на цьому моє таке а, творчість чистої води закінчилась. Я писав з Сергієм сценарій, але це було ну, Це Це було... Так. Це було а, а, це була робота за гроші, а так, щоб сісти. І себе щось таке цікаве видавити було один раз, але було досить непогано. Я заспокоївся, що можу. А, новини. Що сьогодні з новин тебе зацікавило найбільше? А сьогодні мене дуже зацікавила історія, що москалі планують зробити мобілізацію. І всі про це дій, кажуть: і мобілізація, мобілізація, мобілізація ж мобілізація. І мені дуже цікаво, як воно все не вернеться. А ми можемо вживати не парламентську лексику, чи Ну я, я не використовую на радіо, а ти ну можеш, ну що. Ну, це ти, такі ти... знаєш, як казав а, м, пророк, а, якщо будівництво не наїбнеться в цьому кварталі, воно обов'язково наїбнеться в наступному. І коли, якщо і коли москалі вирішить робити цю мобілізацію, ми побачимо, як їхня. Оця надбудова, що називається державою, як вона не іднеться? Бо а, насправді це така класична мафіозна піраміда. А, як кажуть класики мафіозної думки, як Тоні Сопрано: а, Гроші йдуть наверх, гівно йде вниз. Так воно працює. А, там є а, начебто вибори, начебто депутати, начебто влада, начебто мінти, ну все це начебто, ну і армія друга в світі. А, і ми зараз побачимо, як оця мефіозна оця кубка, оця пірамідка, швиденько і яскраво наїбнеться, якщо вони спробують провести мобілізацію. Твої знайомі зв'язки оточення, англійське. Що ти знаєш такого, чого сьогодні не знає більшість? Є щось таке? Ну, ти, просто є чи не, я не кажу, що треба розповідати. Не скажу. Добре. <рес> Знаєш, як кажуть в шпигунських романах, не можу ані підтвердити, ані спростувати. Ти народився в Києві. Де, де саме, я маю на увазі, в якому районі? Тоді це був Старокиївський район. А, перепрошую, це був Радянський район, потім Старокиївський, а потім він війшов в Шевченківський. Напроти Володимирського собору, де проходила моя перша можна сказати, перша робота. Бо коли мені було не повних три рочки, няня водила мене, вона була дуже віруюча, водила мене в во Володимирський собор. І як з жахом з'ясували мої батьки, якісь добрі дядьки давали дитині якусь копійку. І коли я приніс їх додому, вони були нажахані, а калістрата на царстві небесне казала. Ну, а що, добрі люди дали дитині, що тут поганого? Тож в мене було перше місто роботи. Не можеш розповісти про свою родину, батьків, ну, родину і? Я киянин по різним оцінкам, другому, третьому чи четвертому поколінні. Коли мій дід приїхав в Київ, він говорив двома мовами: українською і їдеш. Це, це те, що називається, коли люди кажуть єврейської мови, насправді єврейських мов є дві: одна єврит, якою розмовляють в Ізраїлі, і їдеш, яким розмовляють ашкеназійські євреї в Європі. І дід дуже швидко зрозумів, йому оточення дало зрозуміти, що насправді мова кар'єри російська. І ну, хочеш в університет? Давай російською. Хочеш нормальну роботу? Давай російською. А, при тому, що у діда а, була вишиванка, яку я а, потім носив шовкова. А, і а, улюблена пісня в нього була «Ой, на горі та й женці жнуть. А м, вони колись бабусі сварились, це бувало не часто, вони сварились на їдиші. Це нагадує така... нагадую, вибач, ну, історію мого дитини. Абсолютно. Це була така таємна мова, яку а, вони, на жаль, не передали ані дітям, ані онукам. Тобто, я знаю декілька слів ну, класичних: тухіс, нахіс, Цурес. Федерер абисели. Абсолютно. А, до речі, а, до речі а, я дуже веселився, коли в. Американських детективах а, стикався з а, різними словечками на ідиші, коли а, в гангстерському середовищі, коли а, чорний гангстер каже китайському: а, як ти думаєш, ця справа кошерна? А, бо... Як багато наслідили. Абсолютно. А, народець не, не невеличкий, але такий шебутний, і в Америці так досить а, успішно. Дрожі? В кримінальний сленг ввійшли е, декілька справ. Розкажи про свою школу. В тебе були цікаві однокласники, вчителі. Um, в мене була совєтська школа, е, і це був жах. Совєтська школа це був жах. Я, не було? Е, Ні, була школа. Їх було чотири, бо мене виганяли з них. Е, е, я... Вибач, що такого робив? Я не любив совєтську власть. Ну, а як це в, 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 в чому це? Я появлялось? Приходив боси на уроки навчальної військової підготовки. Я відмовлявся стригтися. Я е, бився з <сміст> іншими хлопцями. Е, е, я відмовлявся е, доносити на своїх товаришів. І так, знаєш, я нещодавно ми сиділи у дворику, і каштани почали падати. І я згадав, що в мене завжди каштани, і, ну, як для всякого киянина, каштани це важлива частина життя. Що я з дитинства на них поглядав з побоюванням. Тобто я радів, коли починалися листя, я дуже любив милуватися, коли вони квітуть, але буквально. Через місяць після цього я починав на них поглядувати з таким страхом. Бо коли будуть каштани, треба буде йти в цю срану школу. Ох. І це такий жах. І ти розумієш, що літо, ти купаєшся, приїжджаєш в дачі в місто, а каштани вже більше і майже зрілі. Кор Коротше, як школи не було. Школи, школи а що тебе вигнали з університету Шевченка? Ти сам, чи ти сам пішов не довчився? А, мене вигнали з університету Шевченка. А, вигнали за що? Теж за анти, антисоціальну діяльність ан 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 антикомуністично. Коли мені було 19, я вирішив, що, а, мабуть, воно так буде назавжди, і це неможливо. А, і я зацікавився зарубіжним досвідом і пішов в читальний зал бібліотеки, а, бо такі книжки додому не давали. І читав там про Бадер Майнхоф, про Везермен і інші терористичні угрупування, і готувався ем, стати, терорист. стати терористом. Але потім Совєцький Союз накрився. І я зрозумів, що ура! Я не загинув в тюрмі е, і почав займатися н ролом І а, ти пішов з, з університету з... мене по таке з університу. Універси... Мене погнали. Університет Шевченка. Ну так, тебе вигнали. Що таке університет Шевченка? О, це було прикольно. В нас було. Як тобі, взагалі, місцева освіта? Що тобі... В нас було два предмети, які викладали українською мовою. Це була аналітична хімія, яку нам викладав автор підручника. Він вже був дуже старенький, давно покійний. І історію КПРС нам викладали українською. Такий був падлюка, сподіваючись, він вже здох, Василь Іванович Червінський, який, як мені сказали, потім після незалежності він швидко перевзувся і викладав історію України. Рідкісна була падлюка. В перший же день, коли я прийшов в університет, нам розказали славну історію Київського університету. І сказав, що напроти університету імені Тараса Шевченка є парк Тараса Шевченка, де стоїть пам'ятник Тарасу Шевченку. І туди ходити не варто. Бо там, там збираються збирається... українські націоналісти і вороги совєтської влади. Перше, що робить Кавжун, він іде в парк. Я йду в парк. Так. Я був страшенно розчарований. Бо там були якісь дядечки і тітеньки, які журилися, читали одне одному вірші, і це було нудно. Але якось це знайшло слід в файлах КДБ, які нещодавно розшифрували. І... Вони ж там теж серед тих бабусь і дідусів, Абсолютно. ходили, вони всі ходили. І якось. теж віршики знали. Так, так. І там написали. Я страшенно пишався. Мені було, уяви собі, мені було 22 роки. Мене цікавили е, марихуана, дівчата і рок-музика. Ну, а що ще? Гарний е, вибір. Абсолютно. Ну, класичний. А що ще в 22 роки, коли немає інтернету, але немає Київ, Голівуду? Але Київ і е, Радянський Союз. Так. Да. Е, я розумію, коли таке в Нью-Йорку, коли таке в Лондоні, коли там, ну в Парижі або навіть в Мадриді. А от як, як це в Києві? Добре. А нічого нічого ж більше не було. І в цей самий час мені 22, і голова КДБ у Кадру. А як вибачив, як України? воно до тебе прийшло? Це з літератури, е, ту, з тої, яку яку ти читав? Оцей вибір. Ну, дівчата зрозуміли, ти хлопець маріхуана, як прийшла вона. А марихуана... Ти знаєш, я навіть не пам'ятаю. Але я пам'ятаю, що це було таке таємне знання, бо а, ми нахально курили біля ментовських цих це участків. Який, який рік? Страшно подумати. 85-й, Ну так, тоді ще не реагували. Мені всі, не... всі курять, вони самі знають. А це тоді закон. вони а, не знали. знали? І це було. Ти, ти, ти так. А вони проходять там о, патлати стоять. І, і, і все, і ти так. А, тобто ми знаємо, вони ні. Це було прикольно. Так от, мені 22. два. Марихуана, дівчата і рок-н-рол. А голова КГБ України пише докладну масіє Щербіцькому на три. Це на для три... тих, хто не знає Щербицький, це перший секретар Центрального комітету компартії України. Гауляй, москальський гауляйтер в Україні. Перша особа. І там, на цих трьох сторінках, мені е, є цілий абзац, що е, Олексій Ковжун, бувши студент університету, е, е, лідер неформального об'єднання хіпі що щоб це не означало, е, сказав. Сказав е, дуже важливо, що націоналісти в е, країнах Балтії. Виступають за відділення від е, Совєтського Союзу, важливо, щоб українські націоналісти вчиняли так само. Е, це дуже лесно. Е, я своїм друзям це показував і казав, ага, я казав українським націоналістам, що робити, коли це, це не міш, було я мейнстрімом. Чітко, чітко пам'ятаю історію про концерт фестиваль на Нивках куди гапота прийшла знову бити патлатих, і там ти витяг ножа із кишені і комусь там, ну ж. Ш... Коротше, ти від... Від... відганяв тих, хто прийшов битися. Я тобі тоді сказав, Кавжун, як так? Ти ж пацифіст. І ти так. Я воїнствуючий пацифіст. І так, патлами, раз так. Раз потрусив. Так. І... І це дуже, це дуже смішно. А... А, тобто... Але в ті роки з собою в тебе був ножик про всяк випадок? Мене й зараз може з собою. Ну, це розумно. Тепер Наші все, тепер це. все це в традиції. Так, а так, ти, пере... ти... сильно забіг вперед. <гум> До того як це стало минтим, як, як то кажуть. Ой, слухай, а якщо можна секундочку, сьогодні день народження нашого з тобою друга це Сергія Філімонова, і він командир, наш... командир підрозділу Гонор служб е, сили спеціальних операцій. Він був у мене тут в гостях, так що ті, хто слухають, мене постійно знають. Сергій Філімонов сьогодні народився 28 років. 28 років, Неймовірно. І я, я, до того я його дражнив. Абсолютно, до того я його дражнив, що Сергій Філімонов ветеран 24 роки. Пройшло трохи років, і він вже 20, йому вже 28, Орест вже. Крупний звір, його, його, його син, син так. і Філя Дорослий він воює вже другий раз, і наснаги йому гарно полювання оберігає, і Він найбога оберігає всіх, хто зараз слухає і нас, які говорять оці ці герої. Як ти став одним з колежського асісора? <рігла> Я. Знаєш, отак от, от тримаєш в руках платівку і думаєш, блін, оце ж люди таке зробили, це ж фантастика. Хочеться бути до цього дотичним, ну хоча б, я не знаю, хоча б підлогу в студії помити, хоча б там каву їм зварити. І так вийшло, що е, е, ну, в мене організаційні здібності, як я тепер знаю, е, ну, на високому рівні. Не набагато вище нуля. Але у музикантів Але... з Колерського асесора вони були ще нижче нижче нуля. Це треба пояснити тим, хто нічого поки не розуміє. Колежський асесор – це Київська група. В Києві був рок-клуб, з якого пізніше вийшли три групи і зробили свою рок-артель. Це були групи ВВ, Колежський асесор і Роботаху. Це три групи, які не співпрацювали з комсомолом. І от Олексій був менеджером. Тоді це називалось директор. Мені дуже подобається директор групи. Ну, Ха -ха, директор групи. Груп. Абсолютно, Дирекшн. Uh -huh. І ну, це була одна тусовка, як ти вірно підмітив. Ми були десь в такому ядрі, того, що відбувається в, в місті. І всі знали всіх. Ну, до речі, ця традиція зараз продовжується, що всі знають всіх. Це дуже, це дуже смішно. А як чому припинилася твоя співпраця? Не ну, не співпраця співпрацювати це дуже смішно, з бо ми жили в паралельних світах з совєтською владою, і до мене прийшли в черговий раз мусора і сказали, що якщо я не влаштуюсь на роботу офіційно, то мене посадять на турма два рочки. І дали мені два тижні строку, щоб знайти роботу. Тобто робота мала бути некваліфікованою, бо хімічний факультет університету не закінчений, не закінчений. це не, не дуже висока кваліфікація. І я пішов працювати на швидку допомогу. допомогу. Пам'ятаю цей... санітаром. Так, тобто так. доба через троє. Комфортно, класно, багато Але вільного Там цього. на змінах ти надивився. Це була класна, класна така школа антропології, яка дуже, дуже допомагає мені посягдень. день. І, до речі, я дуже класно роблю уколи. Хоч м'язові, хоч внутрісудинні. Внутрі судинні. Я все ще це вмію, при тому, що прийшло <кій> страшно подумати, скільки років. І... Ну, скажуть, до 120. То до 120 тобі ще Так, да-да. Тобі... трохи, да. <свісно> а, і... так. І тут визріває поїздка в Шотландію, а в мене робота. Mm. І якось воно ось, і я розумію, що мабуть, запросили до Британії, до Великої Британії. На, на фестиваль і... І, і всілякі там можливі е, перспективи. І я тоді е, перетнувся з Адольфовичем, який нещодавно повернувся з Совєтської армії, і е, продав йому контракт з групою, ну, умовною, за чашку кави. І в Шотландію поїхав він. А я лишився в музичному бізнесі. Я як тепер це можна назвати? Ми е, почали навіть якусь копійку заробляти з Роми Альтером, робили всілякі концерти, а е, потім клубна вся історія. Тобто було е, весело. А от з цього етікати. моменту, коли ти передав групу у колєжці Асіса ти вже туди не повернувся і так закінчилась ваша. Так, так. Ми лишилися друзями, але працювати я з ними вже більше не працював. Про кіно Сергія Лисенка з Цоєм Канець канікул, в якому ти зіграв одну з головних ролей. Вже розказано стільки, що в мене з цього приводу лише одне питання. Тебе ще запрошували кудись зніматись у кіно? А, мене запросили зніматись у кіно, але я на кастингу переплутав ім'я і по батькові режисера. Uh, і um, <кій> якось воно Образився, не зрослося. Але я після цього фільму я зрозумів дуже знаєш, про себе важливо розуміти. Скажімо, я точно знаю, після uh, роботи адміністратором концертним адміністратором я розумію, що адміністратор з мене, м'яко кажучи, ну, як згівна пуля. Ну, як актор, ти маєш на увазі. А, як актор, а, а мені я... здається, все Еш... залежить від режисера. Ти чудовий актор. Дякую, друзі. З другу. таким типажем. Тобі нічого. Якщо так сидіти і не знати, що мене знімають, я можу нічого. А, а, а оце перевтілювання? Угу. Ем, ем, як зобразити, що я якась бабуся чи 17-річний хлопчик, чи як бився. Я не, не дуже хороший. — Ти пізніше зустрічався колись з Цоєм чи ні? Так. Ми, ми зустрічались на, на концертах-фестивалях. Ну, були... Він був прикольний, такий дивний, дивний чувак. Тобто зустріч завжди була: А, привіт. Ну так. Те, що називається Matter of Fact. Я теж з ним розмовляв приблизно, ти навіть інтонаційно вірно сказав. А вже, я вже казав, що ти був автором і ведучим власної музичної програми Пост на телеканалі ТЕТ. Колись головний музичний редактор телеканалу Покійний Вова Бакун пожалівся мені, що шукає ведучого, бо хоче змінити для своєї програми решето ведучого. Але не розуміє, кого кликати. Я тоді йому сказав: Кавжун, найкращий. Він відповів: та ну його. Він же може послати, я, я тоді умовив його подзвонити тобі, поговорити і подзвонив одразу тобі. І те, теж кажу про це. Ти зразу сказав, ну, це телебачення, ні, не цікаво. Я тебе теж умовляв, умовив. До тебе люди бояться звертатись. Мені це зрозуміло, тому що так само відбувається зі мною. Багато хто переконаний, що я самозакоханий сноб. От ти знаєш це про себе і який ти? Ти знаєш, коли я був молодше, я через це переймався. Бо люди вважали, що я самозакоханий снуп, можуть послати. Вони навіть не підходили, вони вже знали, що. Вони ви... знали, Да. Бо, бо я думаю, що вони основувалися на тому, що як людина з тіліка, то він має бути таким, і значить, він такий є. І я переживав через це. А тепер ні. Як казав мій англійський друг, покійний, пам'ятаєш, Фалкон Стюарт, що. Після 50 років людина стає справді вільною, тому що тобі не потрібно нікому нічого доводити. Ви вважаєте, що я самозакоханий індюк? Окей. Ви вважаєте мене дебілом? Супер. Ви вважаєте, що я щось там чогось? Окей. Чия це проблема? Ти вбив найцікавішу для мене музичну програму Києва, ну і в Україні, звичайно, тому що пост. Сказавши, що тобі більше не цікаве музичне телебачення, і з-за чого це сталося? А, ти знаєш, я відчув, а, а, я відчув що а, я дійшов до якогось моменту, коли. А, Популярність програми стала більше, ніж та музика, яка мені була цікава. Тобто, коли мене впізнавали якісь тітоньки, і я пам'ятаю, як маміна подружка тетя Зоя, казала, що я дуже люблю Льошу дивитись, а коли та музика починається, я так стульчик ставлю і так за ним ховаюся. Щоб... І я зрозумів, що в мене є єдиний варіант це. Робити програму з, справді популярною музикою. І робити з цього таку машинку для заробляння грошей не цікаво. І мені стало цікаво, тут якраз новий канал відкрився, прямі ефіри, прямі трансляції. І прям не то, що там так, стоп, ще раз, да? а прямо, от, от як ти говориш, так воно і буде. Це ж це ж цікаво. Я дивився цей канал із трьох персонажів. Там була Слава Фролова, тоді е, хлопець ще один молодий. І ти. Не знаю, Тарас Ратушний не пам'ятаю, він був там чи не був? Ні, він, він, не був. він... я дивився і за вас. Ви пішли і все. Я припинив його дивитись. Цей новий канал. Дякую, друже. Це було е, до речі. Цей канал я пішов з цього каналу, бо він перестав бути цікавим, коли туди прийшов. Такий є тіпок. Який міністр а, культури. Міністр культури і відпочинку а, Олександр Ткаченко. Ткаченко. Такий в окулярах. Так, а, так знаю. знаю. Такий поц. А, маємо визнати, що. А, ну так, Те час... той, що зробив най, найпопулярніший канал України рівня 1 плюс 1, Це просто знущання з інтелекту. Абсолютно, абсолютно, просто знущання знаєш, Ти знаєш. А, ти знаєш а, під час війни ну, владу критикувати не можна. Ну, такі мораторії. Ну, вже ж Міністр культури, а, він але, не... але а... Ткаченко ми колись з Ясією Кравченко об'явили джихад, тому що він гнідає пітух, і замість того, щоб займатися культурою, він займається якоюсь маячнею саме через його бездіяльність, злочинну бездіяльність. А декілька музеїв а, а, втратили те, що нам з тобою належить, те, що належить всім українцям. А, а зараз він робить якісь рухи, якісь такі жести, подає якісь сигнали. як-то, А давайте тепер збирати гроші на те, щоб відновити музейну спадщину. Тобто українчики, крім того, що вони скидаються на Берактари, на тачки для а, збройних Бійців, сил. І мені, до речі, це неймовірно подобається. А мені я, тут... я лише споглядаю за а, Сергієм Стерненко, який збирає мільйони мільярдів. Він весь час і люди йому довіряють, і вони йому я ну, дивлюсь, скільки це, грошей це, люди це, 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 з радістю і, віддають, уявляюсь, бо вони знають, що в них не вкрадуть. Люд, людям насправді важко, і гроші збирати стає важче, тому що українцям важче. І Тут Ткаченко каже: А тепер давайте ще скиньтесь на збереження культури. Здрасті, мордастя. До речі, щодо зборів грошей, мені дуже подобається, я час від часу продаю платівки на всіляких благодійних Заходи. ярмарках. І кожного разу на щось інше збираємо. Я точно знаю, що якщо навіть не питаюсь, коли звуть в хвильовий, я знаю, що ми будемо збирати на оптику і коптери. Коли... Там на вулиці Михайлівської я знаю, що ми будемо збирати на а, дім для котів, яких люди Викинули. підібрали а, з не розбитих. Ну, хтось викинув? Да, підібрали з або вони втратили хазяїв. хазяїв і... Люди побігли, залишили тварин. Да. А ось першого буде благодійний ярмарок в грамбарі, і я ще не знаю, я ще не спитав. А я тільки сказав: добре, я буду, але я точно знаю, що ми будемо збирати не, не на ЗСУ, ми не будемо збирати на українську армію. Ми будемо збирати на якийсь конкретний підрозділ а, і на якусь його конкретну потребу. І це насправді неймовірно. Це надихає і це надає сенсу а, такому повсякденню, тому що. Ну так, ми всі донатимо на, на наші улюблені підрозділи і так далі. Але тут ще є така історія, що ти е, щось робиш із того, що ти робиш. Тобто ти не просто поліз в кишеню і щось там віддав, е, е, а ти щось робиш, і під час того, що ти робиш, ти робиш щось е, маленьке, але дуже важливе для нашої перемоги. Це дуже надихає. Ти завжди на вулицях Києва виглядав як іноземець. Коли ти вперше виїхав за кордон? Що це була за країна? О, в мене було, було таке неймовірне турне в 91-му році. Якраз рік незалежності. Абсолютно. І важливо було подивитись, як то. Як... Мені ще візу ставили в Москві, тому що в Києві ще не було посольств. Їхав я. У мене був маршрут Польща, Німеччина, Голландія і Британія. І по ходу цього, цієї подорожі я зрозумів, що а, справжній захід такий справжній, а, це все ж таки Британія. Тобто це місце, де народжуються сенси, де народжуються тренди, де народжується мода, де народжується новий звук, новий вигляд. А, но, потім, коли я. Почав працювати в рекламі, я бачив, як там з'являються нові тренди в рекламі, тобто в книжках. Тобто це був такий момент, не знаю, чи повториться він, коли вони усвідомили себе нарешті, десь в 90-ті, в кінці 90-х, вони усвідомили, що є така штука, що називається ця креативна індустрія. І вони вкурили, що е, креативна індустрія дає більше доходу в іноземній валюті для Великобританії, ніж будь-яка інша сфера, е, крім здається, атомки. Тобто вони були на другому місці е, перед енергетикою, перед торговлею зброєю, перед всім, -всім, -всім е, креативна індустрія. Просто коли ти збираєш, тут е, хлопці музичку пишуть. А тут е, хтось фешн робить, тут е, комп'ютерні ігри, тут якісь програми, і ти так дивишся? Ніфіга собі. І мені здається, до речі, що е, таким магнітом для наступного покоління європейців буде Київ, як був Лондон в 91-92-му. Є Є за кордоном люди, яких ти вважаєш друзями? Взагалі в тебе є друзі, не товариші знайомі, а саме друзі. В мене є друзі, і в мене є ще бойові товариші. Це ем, я дуже ем, якось їх так виділяю. І вони мене виділяють. Це ем, іноземні журналісти, з якими я познайомився в весною 2014 року в місті Донецьку, куди я поїхав. Радником губернатора, коли ми ще не розуміли, що це війна, коли це ще не виглядало як вторгнення, це виглядало як підігріті москалями сепаратистські тенденції. Да? Ну, принаймні в березні, коли ми туди приїхали. І коли там вже все ставало ясніше, журналісти, з якими ми там спілкувалися, Ну, це реально бойові товариші. Люди, з якими ми були потім під час оборони Маріуполя в тому чотирнадцятому році. Люди, з якими ми були, ну як не під обстрілами, то поруч з обстрілами. В якийсь момент ти почав цікавитися, займатися геополітикою. Ти контркультурщик революціонер. Тоді, після розвалу радянського союзу, була майже невід'ємно об'єднана культура України з Росією. Ти товаришував з Лимоновим, Дугіним, з Єгором Лєтовим. Сьогодні Дугін один з фундаторів теорії русково міра. Розкажи про цих русських, що тебе з ними об'єднувало і що пізніше розділили? Дивись, я дружив з Лєтовим, а до Дугіна в мене була пред'ява, бо він Лєтову сніс чердак, що називається цієї націонал-бельшевіцької історії, і ми з Летовим розісралися в напрач. От як тільки він, як тільки він туди ввійшов, в нього змінилось, ну, він змінився. Я втратив друга, і тому, коли мене познайомили з Дугіним, я йому сказав, що було б цікаво, що мені дуже хочеться вибити йому чотири передніх зуби. А він так ашалів, бо така інтелігентна дискусія, якісь там езотеричні кола. І тут несподівано. І я кажу, а він питає, зачем? А я йому кажу, щоб тобі легше було. – для того, щоб коли їх тут вставить золоти, uh -huh. та ахінея, яку ви несете, виглядала ярче. Ну, потім мене там якось відтіснили, і якось ми. Чудово, я подумав Як про гірше. Це. Знаєш, це може ти не знаєш, але в тюрмах вибивають передні зуби. Не чув, я, я, хотів, щоб, я хотів, щоб було красиво. Просто, та, просто Чисто, естетично. Да. Уявляєш, от він Борода. Дуґінда та, і там і тут чотири золотих зуби, він свою це вбивать, вбивати, і там і золоті зуби. Красиво. Ти працював з Юлією Тимошенко, ти працював на, на Андрія Білецького, командира батальйону Азов. Як із чого почалась політика Олексія Ковжуна? я Це дуже цікава історія. Я був співвласником невеличкої рекламної агенції, і до нас прийшла людина. Я дуже пам'ятаю, це такий травматичний був досвід. Я пам'ятаю, хто де був, знаєш, воно так впечаталось І він каже: А сколько стоїть рекламний ролик? А ми, ми питаємо: А нахрена тобі ролик Він розповідає: нахрена воно йому потрібно. Бо ролик може коштувати скільки завгодно, а розміщення в телеку – це дурні гроші, а бізнес невеличкі. І в результаті ми зрозуміли, що все, що йому потрібно, це е, на трьох станціях київського метро рекламні плакати, які ми йому зробили, і зробили на цьому щось там доларів 300, здається. Ну, на той момент, ну, це... Якби ми зняли ролик, то ми б зробили і розмістили, ми б зробили купу грошей. І я своєму партнеру. кажу, Слухай, мене треба звільняти. Він каже: Ну, людина ж пішла довольна. Я кажу, так, але я а, просрав гроші, які наша агенція могла б отримати. І я пішов а, з реклами в консалтинг. Тобто а, не виконувати, що хоче клієнт, а допомогти клієнту зрозуміти, що йому потрібно. І начхати, що він там хоче. І потім з'явилась Юля, якій я допомагав. Як вона з'явилася, як. Це ж хтось. Замовили в, в, в агенції, подумайте про брендинг. І ми зробили їй бренд: оце біле з галочкою, яку, яку тут як? же охрестили серцем, і, її трохи змінили. І... Подейкують. Що зачіска Юлії Володимирівни, це теж з твоєї квартири вийшла ця, ця думка. Ну, тобто, це Шось взагалі таке, але це була ще... Зоряні війни, да, і... принцеса Лея. А, і... а в тебе вдома. І культ, Я, я пам'ятаю, в тебе вдома просто культ зоряних війн був. Тому я і так я... і подумав, що це, скоріш за все, твоїх рук І там ще була справа. Тетяна, яка була її стилістом. Тобто, це так Ну, Як зазвичай колективний продукт. І це було цікаво, і для мене робота з політикою була, як, як для рекламіста можу працювати з пивом, можу, з пігулками від срачки, можу з політиком. Тобто, ну, робота на роботі. А потім була помаранчева революція, і я зрозумів, що А-а, ні, це інша історія. Бо це про відповідальність. Бо це. Бо і за цим йдуть такі сумні наслідки, тому що всі політики, з якими я працював, а їх було багато. В якийсь момент ти називаєш якісь імена, а оточуючим, оточуючи на тебе, починають дивитись якось недобре. І ти кажеш: Окей. Я розумію, що Юлія Тимошенко зараз вона, ну скажімо так, не супер. Але скажи мені, будь ласка, хто був краще за неї в 2001 році в українській політиці, і всі так. А, ну окей. А при тому, що бренди, до яких я був дотичний до їх створення, я ними користуюсь і пишаюсь, як то «Київстар» чи Сільпо. Це в мене в телефоні Київстар, продукти я закупаю в сільпо, бо вони класні. А за політиків в якийсь момент стає соромно. І їх потрібно, я зрозумів тоді з Юлією, що політиків потрібно звільняти. Це я ще з реклами пам'ятаю, що звільнити клієнта – це завжди такий вольовий і дуже приємний акт. Ти пам'ятаєш цей слоган сільпо? Це просто свято якесь. Да. Пам'ятаєш, він був у мене в Джеміксі, я взяв, переклав з, російсь... ну, з радянського кіно оцю фразу, і вони, не питаючи мене взагалі, і нічого не кажуть. Добре, це претензія в тебе до Дугіна, у мене до Сільпо. <кій> На телебаченні якось незадовго з'явилася ще одна чудова твоя телепрограма Пророк. А розкажи про. Це про цю історію, що це була, як вона народилася. Ти знаєш, на мене з'явився якийсь новий телевізійний канал, і на мене вийшла дівчина і каже: Давай робити програму з якимось інтерв'ю. І я запросив чудного чувака, з яким ми працювали в рекламі і в медіа, Глеба Гончара, і кажу, Глеб, давай щось придумаємо. І ми з ним склали цей проєкт. І він був редактором, я йому неймовірно вдячний, тобто він мені зробив неймовірно комфортне існування, бо на телеку до того я був сам п'ю, сам гуляю, сам стелюся, сам лягаю. А так, тут так легше. Так складно, бо ти сидиш на монтажі, ти там щось. А тут Глеб мені зробив абсолютно таку фантастичну атмосферу. Я приїжджаю. А, він мене вгружає перед гостем, Потім я а, теревеню з гостем, Потім Глеб мене хвалить, а, поїть кавою, а потім ти вже готовий, готовий. Вгружає мене про другого гостя, і тут він заїжджає. Ну, що може бути краще? Без Глеб найкраще. Ще, повертаючись до політики. Найбруднішою роботою є політика. Існує такий стереотип. Що для тебе політика і хто такі політики? Ну, Ми говоримо про українські, не про політики взагалі, а от українські політики. Там, а, там є хтось? А, абсолютно. І, знаєш, в мене була дуже цікава, цікавий такий момент. Ми йшли з моїм партнером по консалтингу, з Кості Батовським, і зустріли його однокласника. Вони давно не бачили, що ти як, ти в нього бізнес, ну, видно, що успішний. А ви чим? А ти чим займаєшся? Костя каже політичним консалтингом. І той так. І я бачу, що ну, мій друг страчує в очах свого однокласника. І я кажу: дивись, Про в, нас, зуби. в нас є три дуже простих е, е, червоних лінії. Ми не працюємо з русньо до того, як це стало мейнстрімом. Не працюємо з русньо, е, не працюємо е, з тими, хто. Три гроші з бюджету і не працюємо з мудаками. І той так подивився на нас спочатку з повагою, а потім з таким жалем каже: хлопці, я вас поважаю за вашу позицію, але як бізнесмен можу сказати, що ваша бізнес-модель гівно, бо ви собі ну, понад 90% ринку відсікли. І ми так сумно -сум кажемо, ну, по нашим розрахункам трохи більше, ніж 98%. Я думаю, що насправді нова генерація українських політиків вона з'являється саме зараз. Бо політик це людина, ну, що таке лідер. Тут не можна не пригадати Рому Ратушного, який поляг в боротьбі за незалежність України. Ой. Отже, ж був який був новий український. Знаєш, політик. Я на, на його похоронах сказав, що в мене, а, що я страшенно злий на Рому Ратушного. Мені не, не просто сумно, я на нього страшенно злий. Бо я йому казав, чувак, ти такий офігенний, ти давай рости, ми тобі будемо допомагати. І ти, моя надія, казав я йому, на спокійну старість. Бо коли ти ну, так будеш само Філімонов, так само так. Маляр, так само бо, Назар. Бо коли ти там будеш рулити, я тоді не буду... А, тоді не буде потрібно. Щоб про я це ходив, думати. Щоб я ходив на, на, на протести. Тобто час від часу щось там Ну, це, здається, це краще, а це, мабуть, оптимальніше, хоча тобі видніше. Щось таке бовкнув, знаєш, що ти причетний, і знаєш, що все окей. І так, загибель Роми, це була абсолютна трагедія. Більше, ніж персональна, бо це була трагедія для покоління, це була трагедія для майбутнього так, України. Жаль. Це було страшенно боляче. Зараз в інтернеті можна подивитись твої короткі телевипуски Абетка. Mm. Як народилась ця ідея? А, ем, це насправді. Я підозрюю Назара тут. А, ну... Насправді це придумав. Назар мене почав спонукати. Давай щось робити. Угу. Він мене теж спонукав. Давай Я щось так... робити Я таке, так... от, щоб воно було прикольне. І... Назар Кравченко, це теж герой першої війни. Сьогодні він хоч і в тилу, але робить дуже багато для, для нашої перемоги. Того, того про що навіть казати не можна, але так, так. він дуже корисний для створення смерть ворога. Я б сказав страшно корисний. Абсолютно. Е, і Назар мене тоді пропер: е, Льоха, Давай. Оце в mm -hmm. форматі Льоха Давай. Молодець. І мені дуже допомогла моя дівчина е, Марія Фіджеральд, яка е, підхопила в нього цей факел, яким мене можна тикати, і замучила. замучила. Коротше, дивіться, знайдіть в інтернеті абетка е, Олексія Кавжуна, там є, є ще подивитись. Говорить Київ ще одна телепрограма в інтернеті, яку я дивився з початку війни. Що це і як, до речі, давно не бачив. Вона програма зараз існує? А вона знаходить, знаходиться на холді. Може, ми зараз будемо зустрічатись і думати, що робити з, з цим далі. Це насправді мене туди позвав Ян, який BTV, якого ти добре знаєш Сандрою. Є така придумка. Не хочеш ти з Ясією Кравченко вести якісь ефіри, давай подумаємо, які, якщо хочеш. Я кажу, Яся Кравченко це Телебачення Торонто і Дикий театр. Дикій Дикій театр. театр. Угу. А, мені, ясна річ, було цікаво, і, ба більше, а, коли розпочалося це повномасштабне вторгнення, а, а, всі наші слухачі, наші глядачі, а, знають, про що я. Оце було відчуття у тих, хто в тилу, тих, хто не дуже класно може бігати з автоматами, тому не побіг з автоматом. Я безсенсовний, я нічого не роблю для перемоги, моє існування не має сенсу. І в перші дні я лікувався тим, що я розвантажував фури з гуманітаркою. Бо неподалік від нас знайомі, а потім вже друзі відкрили волонтерський центр, і я там намагався бути хоч якось корисним. І я дуже зрадів можливості з цим телеком, тому що це була для нас з ясою така Ви психотерапія і для себе, і для тих, хто нас І для нас мене я, я теж вас дивився. Дякую, Толечко. І мені потім Женя Степаненко писав, що це дуже важливо. Не, не покидайте цю історію, бо це ви зробите хроніку, хроніку подій. це ще для історії. Але для мене було важливо, що ми робимо прямо зараз, і ми по зворотньому зв'язку розумів, що ми, ми є корисними робимо. По-справжньому корисні речі, і це полегшувало. Тобто на початку вона виходила кожного дня. У одній з програм на телебаченні я запам'ятав твою розмову з Антоном Геращенко. Це зам Авакова, який здобув неймовірну м'яко кажучи, любов від практично усіх моїх знайомих. Тут і справа Андрія Антоненка, яку досі не доведено до кінця. Сергія Стерненка справа про події під адміністрацією президента, коли Філю звинувачували в майже заколоті проти діючої влади. Ставлення гірше ніж до Геращенка було, ну, мабуть, лише до його шефа Арсена Авакова. Сьогодні, до речі, Антон Геращенко знову радник нинішнього міністра внутрішніх справ Дениса Монастирського, якого знає особисто мій друг і каже, що це один з найкращих чоловіків, ну, яких він зустрічав в своєму житті. А той, хто мені каже, я йому. Довіряю на 100%. От дивним чином. Такий в нас міністр виявляється внутрішніх справ. Але в нього радник е, Геращенко. От сьогодні от, ну, ти сказав от, в тій програмі, що ти пам'ятаєш Антона ще поряд. Ти йому сказав, я, я з вами в Маріуполі був, і я вас пам'ятаю ще порядною людиною. От розкажи ті неймовірні часи, коли Антон Геращенко був порядною людиною, і що, що, що це сталося? Настав час сказати правду. Я збрехав. Для мене було важливо, бо вони ж приїжджали на святковий парад, присвячений, присвячений звільненню Маріуполя. Я хотів сказати, що він був парадною людиною, не порядною, а парадною. А, абсолютно. І він приїжджав з міністром, люди, які, як виявляється, звільнили Маріуполь, і він і Аваков. А я, оскільки тоді е, працював з Азовом, то е, ми були, так би мовити, прий... тією стороною, що приймає. І ну, він був ну, е, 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 як це е, знов таки у пророка, е, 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 він про народ писав. Хоча корисно, робить, не робить ніхуя, але й не злобиться. І е, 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 я це назвав порядною людиною. Це було для того, щоб він. Щоб його пристидити, щоб він пригадав, я не знаю, але напевно, коли Антоша був маленький з кудрявою головою, напевно, він був порядною людиною. там Йому мама казала, не ходи туди, він не ходив. І це було порядно. Лише в політиці можна заробити велетенські кошти. Ну, не лише, але політика, наркотики, що там ще зброя і люди. Велетенські кошти. Ти заробив, заробив собі на квартиру, будинок, машини, нерухомість за кордоном. От ти ж. Консультував політиків. Ти знаєш, підвищене відчуття брізгливості. Не дало тобі змоги. Не дало мені місяць. змоги, бо якось воно. Ну, я б завжди годував оціми мутками, схемами, откатами взятками, не брав, не давав від цього мені комфортніше, але. Ні, не, не заробив ані на хатинку, ані на квартирку. Т, твій президент вже приходив до влади в Україні. Ти знаєш, а, <свісно> а, а, вулиця Банкова є а, абсолютно містичним а, місцем, бо а, коли туди приходить будь-хто, дуже швидко а, вони стають. Проукраїнськими. або куди здіваються, як було з одним. Та ну як Янукович українською почав говорити це ж просто Скажи. диво. А, і, а куч... ми, Кучма не... так і не навчився. Кучма не навчився, але а, як казав до речі, Леонід Данілович, а, а, це абсолютно геніальна думка. А, для того, щоб стати українським націоналістом, казав Кучма, потрібно хоча б один раз злітати в Москву на перемовини. <рес> ну так він знає а, про це. Але ем, пан Зеленський не літав в Москву на перемовини, а обійшовся без цього. Якось а, так. Ми побачимо політично відновлену державу Україну після цього. Абсолютно, абсолютно. Абсолютно. І знаєш, в мене була цікава розмова з журналістом з Wall Street Journal, якого мені. До мене відправив мій бойовий товариш з цього видання. І той каже: отут я розмовляю з волонтерами, в них проблема з Міністерством оборони, а що там оце, може міністр поганий, я кажу слухайте, і у міністра проблема з Міністерством оборони. Він питає, як так може бути. Я кажу, розумієте, в декалозі українського націоналіста є така такий рядок: здобудеш українську державу або загинеш в боротьбі за неї. І е, саме зараз е, ми всі це і робимо. Бо він каже, але ж у вас є держава. Ми кажемо, ні, це не держава, це гівно якесь. Це такий е, трохи модернізований євроремонтний УРСР. Е, е, в якихось місцях держава там в телефоні, е, така е, вже майже ну, прям держава. Всі айфони 14 в державі. що там... Майже банківська система бум, і вона більш сучасна, ніж будь-де в Європі. Тобто якісь паростки нової держави є, але ну, абсолютно у міністра оборони я впевнений, такі самі проблеми з міністерством, як і у волонтерів. Тому що вся ця, так би мовити, державна машина, вона працює. Просто в якийсь час не, не винісли, не спалили шухляду з документами, бо там ще є постанова Кабінету міністрів Совєтського Союзу 32-го року, на яку накладається постанова Верховного Совєта додаток. І те, що програмісти називають Source Code. Там Source Code — гівно, він битий, угу. а на, на це наслаються нове і нове, і оця. Історія з бюрократії. От, наприклад, мені знайомий каже, я думаю, піти до війська. Я кажу, а йому 53. А як ти туди потрапиш? Я кажу, чувак, а, в мене для, для тебе погані новини. Ну, горька, і печаль печальна. Я знаю людей, які а, воюють з 24-го, вони ще не оформлені. Але ж воно ж. Ма... Я кажу, ні. Льошик, вибач. Я б з тобою, ну, я знаю, нам з тобою є про що поговорити, але вже 20 годин 59 хвилин. І програму О. закінчено. В мене є до тебе бліц Давай. Е, дуже швидко: кіт чи пес. Кіт. Е, птах чи риба. В тебе зараз хтось живе вдома? Два е, птах Питра. чи риба? Риба. Риба чи м'ясо? М'ясо. Їсти чи не їсти? Їсти. І їсти чи пити. Пити. Пити чи не пити. пити. Я про алкоголь. Пити, пити. Так. Курити чи не курити про тютюн? Курити. Ніч чи день? Ніч. Різнокольорове чи чорно, чорнобіле? Різнокольорове. Писати на папері чи в комп'ютері? В комп'ютері. Книга чи кіно? А, книга. Книга на папері чи з інтернету? З інтернету. Аудіокнига чи книга? Книга. Кіно чи мультфільм? Кіно. Інстаграм чи Фейсбук? А, намагаюсь нічого, але не буде Фейсбук. Вік. Це вікове. IP зв'язок чи телефон. ІП. Viber, WhatsApp, телеграм, що. Telegram, що. Телеграм-сигнал. Угу. Хоча сигнал гадський. Не люблю, але маю користатися. Інтернет чи радіо? Інтернет. А... Ой, я сказав: інтернет чи телевізор? Інтернет, ну, звісно, інтернет. а Телевізор чи радіо? <рап> а, інтернет. А, реп чи рок. <рап> Складне питання. Ну, але менше рок? Okay, – Будеш слухати рок. А реп чи поп музика? Реп. Класична музика, чи будь вся інша. Вся – інша. Музика чи тиша? Музика. Слово чи тиша? А, тиша. Цивільні чи військові? Військові, зараз військові. Америка чи Європа? Європа. Азія чи Африка? Азія. – Перемога чи домовленість? А, перемога, тільки вперед. Одне питання до президента України Володимира Олександровича Зеленського, якщо таке є, ти знаєш, зараз нема питань. Хочеться. Тоді побажання президента України Володимиру Олександровича Зеленського. Тільки вперед не зупиняйтесь і пам'ятайте, що якщо ви підете на другий срок, у вас буде. Два абзаци в підручнику історії. Якщо ви не підете на другий срок, у вас буде кінна статуя. Дякую. У мене в гостях був сьогодні Олексій Ковжун. Дякую на все добре. Дякую, Толя.